братан. Губит людей не пиво, губит людей вода. За даними ВОЗ, щорічно в світі помирає більш ніж 5 мільйонів людей. Ще більш ніж 500 тисяч людей, за даними тієї ж Всесвітньої організації здоров'я, починають хворіти через погану якість води. Друзі, для того, щоб зрозуміти, яку воду ми п'ємо, важливо знати наявність у ній органічних та неорганічних, хімічних та інших речовин. Щоб все це визначити, нам необхідно звернутися у звичайну лабораторію. Одна із таких лабораторій називається «Укрхіманаліз». Лікарі стверджують, що для того, щоб бути здоровим, нам необхідно в день випивати не менш, ніж 1,5 літра звичайної води. Наполягаю, не чаїв, не кави, не розсолів, не квасу і навіть не пива. Звичайної питної чистої води. Ми звернулися в одну із таких лабораторій, про яку я говорив раніше, «Укрхіманаліз». І ми знаємо, яка вода у нашому місті Заводському. Найжорсткіші нормативи якості питної води в Сполучених Штатах Америки. Можливо, тому, коли вони приїжджають сюди, більшість американців, принаймні, беруть з собою питну воду. В Сполучених Штатах регулюється нормативно 53 органічні елементи. Уявіть, в Україні всього лише 5. Стандарти якості питної води в Україні і в Європейському Союзі також відрізняються. Саме тому, що в Україні керуються нормативами застарілого СССР. Вони безнадійно відстали від всесвітньо відомих нормативів якості питної води. Тому наше здоров'я в наших руках. І ми зараз з вами спробуємо за допомогою простенького інструмента, який називається ТДС-3-метр, визначити якість води у нашому Заводському. Що він робить, цей інструмент? Виміряє електричну провідність води. Як відомо, провідність води досить висока, тому чим більше там мікроелементів, тим більша провідність води. Скажімо так, коли на цьому ТДС-3-метрі буде провідність показувати 500 і більше, то ви можете сміливо використовувати цю воду для того, щоб поливати квіти, поливати капусту, поливати помідори, і вони будуть дуже добре у вас рости. Але коли він показуватиме 500 і вище, ця вода буде небезпечна для вживання в якості питної води. Приклад для рибаків. Уявіть собі, шановні рибаки, ви можете підійти до кожного, буквально кожного ставочка або річки, взяти якийсь засіб, який може чітко показати, що там у річці є риба чи нема риба. Але ви не знатимете, що це за риба. Чи це, можливо, акули білі, чи звичайні карасі. Хто це було, Майк? Тому оцей ТДС-3-метр і визначає, а скільки там мікроелементів. Поїхали, подивимося. Ну і для чистоти експерименту ми зараз попробуємо використати воду із річки. Ну, я б не сказав, що це річка, але спробуємо зробити так. Це звичайна річкова вода. Ви побачили тільки, що її набрав. Беремо цей засіб, включаємо його і перевіряємо. Дивимося, що показує ТДС-3-метр. Отже, виморожена вода майже дистильована, 0,19. Це дуже високий рівень якості. Тут дуже низька кількість мікроелементів, які нам і шкідливі, і не шкідливі в тому числі. Тобто ми можемо брати виморожену звичайну воду, звісно, кип'ятити, адже там більшість мікрофлори, пробактерії, які створювали нас з вами, завдяки їхнім сексуальним старанням ми можемо сказати, що ми з вами існуємо. Тому бактерії, звісно, ми не враховуємо. Їдемо далі. Так, спробуємо набрати в річки солі. Зараз розберемося, яка вода в солі. І попробуємо визначити.
Дивимося, що в нас відбувається. Отже, вода має показник 224. Це прийнятна для пиття вода. Пробуємо, друзі, набрати, також перевірити воду тут на вулиці Гоголя чи Пушкіна. Ну, неважливо. Важливо, що це колодязь на спиртзаводі. Включаємо. І перевірка показує 4 сотні. Отже, це вода, яку за стандартами європейськими, стандартами Америки, уже вживати більш-менш і небезпечно. Людина зацікавилася перевірити воду зі скважини. Тобто у нього власна скважина. Він взяв стаканчик і пішов, щоб ми також перевірили. Зараз спробуємо перевіримо, яка якість води в нього зі скважини. Зі скважини, ну як, скважина, пробуємо колодязь. Я пробую, ага, вода яка, перша, друга? Та не знаю, друга, наверное. Друга, перва, да? Да. Зараз дивимося. Це ви прямо з скважини набрали, да? Спробую. От дивіться різницю. Вже різниця суттєва. Ну давайте ще трошки, можливо, зробимо скидочку на, я не знаю, там, на те, що там він уже ж ми не перший раз перевіряємо воду. Так, 150-154. До 200 ви можете вживати спокійно, то це у вас хороша вода. Заради чистоти експерименту вода Морщинська. Дивимося, що вона в нас покаже. Вода Морщинська показує 0,54. Отже, ще один доказ того, що мікроелементів у бутильованій воді найменша кількість. І тепер водичка із крана. Дивимося, що в нас, і бажано, щоб вона була не гарячою. Звичайна вода, ту, яку ми вживаємо. Набираємо. І перевірочка відразу. Так. Ну ось. Воно видно там чи ні? Я бачу тут показничок 402. От і добре, це наша звичайна вода із крану. І перевіримо зараз якість води на вулиці 8 березня в Заводському. Колодязь тут один. Тому не помилитись. Чудово. 183 – це рівень бутильованої води. Ну, принаймні, краще, ніж полтавська джерельна, антиреклама в такій воді. Цей показник на вулиці 8 березня в Заводському, ну, принаймні, із тих, що ми бачили, один із кращих. Вибирати вам, яку воду пити. Я просто показав, що за допомогою такого простого приладу можна визначити, яку воду пити, яка небезпечна вода, принаймні. Бажаю вам здоров'я, перше за все. Жіночкам бажаю в ці весняні дні бути прекрасними, бути гарними і чарівними для того, щоб радувати нас своїм виглядом, своїми справами. І бути завжди чарівними протягом цього року. Підписуйтесь на наш канал, ставите лайки і здоров'я вам!